Вишукані страви європейської кухні та новинки з меню кращих ресторанів Хмельницького. Фестиваль вуличної їжі про скурівські смаколики, котрий вже встиг стати традиційним. Та полюбитись гурманом втретє збирає гостей на гастрономічне свято. Тепер уже це буде постійний фестиваль. Буде один фестиваль на Масляну, це взимку, один фестиваль практично перед літом, це європейська весна, і другий фестиваль обов'язково це на Покрову у жовтні. Та якщо на двох перших фестивалях розкривали секрети подільської кухні і частували гостей традиційними українськими стравами, нині ресторатори-учасники фестивалю, яких цього разу понад 20, дивуватимуть шедеврами європейської кухні. Ми зробили таку європейську концепцію цього свята. Не буде нічого народного, так як це було, наприклад, на минулих смаколиках на Масляно, а на поки це буде класична музика, обробка всяких європейських хітів, це буде виконання камерного хору популярних всяких європейських пісень, це будуть європейські танці, будуть європейські прапори, ну, коротше кажучи, європейська весна у Хмельницькому. Так як зараз якраз сезон першої літньої ягоди полуниці, ми вже розробили деякі смаколики, які вже представлені в меню у наших кафе, але тут ми маємо дуже класні задумки. Я, звичайно, не хочу зараз розповідати, що це саме буде, тому що потрібно тримати інтригу, але будуть дуже класні десерти і будуть смачні також і м'ясні страви. Та не їжею єдиною. Щораз проскурівські смаколики збирають силу селену людей, охочих відпочити зі смаком. Та серед тих, хто створює гастрономічне свято, не лише ресторатори та кухарі, а й артисти. Тож і цього разу не обійдеться без насиченої культурної програми. Особливу атмосферу з нотками джазу гостям даруватиме заслужена артистка України Фатіма Чергіндзія. Прозвучать твори французькою мовою, це гімн любові, буде звучати джаз, наприклад, «The Man I Love», це все буде англійською мовою звучати. У всьому світі фестивалі вуличної їжі – це не лише розвага, а й нагода для кулінарів показати свою майстерність. Дійства такого формату вже стали звичними в багатьох країнах світу та великих українських містах. Та й самі ресторатори зізнаються – готувати й годувати своїх гостей на свіжому повітрі – незрівнянне задоволення. Прекрасне місце, по-перше, це парк Шевченка обране. І люди виходять і просто спілкуються, насолоджуються смачними стравами. І якщо говорити про їжу на вулиці, так, в лісі, то це завжди смачніше в два рази. Не нудьгуватимуть на фестивалі й наймолодші. Дітлахів розважатимуть аніматори та міми з театральної студії «Пармезан». Тож запрошуємо вас на третій фестиваль «Проскурівські смаколики». Відбудеться гастрономічне дійство вже цієї неділі, 28 травня, традиційно у парку імені Тараса Шевченка. Початок об 11:00. Приходьте, буде смачно!